Добре, значить, сьогодні тема презентації буде .NET Micro ORM по .NET. І перед тим, як мене звати Михайло Степаняк, от, перед тим, як глянемо на адженду, перед тим, як перейти вже до розгляду безпосередньо, говорячи про Micro ORM, глянемо, що таке взагалі ORM, коротко пробіжимося, які плюси, мінуси ORM-ів, що таке вже сам Micro ORM, які їхні бенефіти, які мінуси, і коротко подивимося на демо. Отже, в загальному ORM – це Object-relational mapping, об'єктно-реляційна проекція, це така технологія програмування, яка зв'язує бази даних з концепціями об'єктно-орієнтованих мов програмування і тим самим створюючи об'єктну базу даних. ORM дбає про зв'язок класів з таблицями баз даних і типів даних з типами даних в сіквелі. Також надає такі фічі для автоматичної побудови запитів і отримання даних, і може значно, ну не може, а значно зменшує час розробки, який зазвичай витрачається на ручне написання SQL коду. ORM якби будує віртуальну схему бази даних і дозволяє маніпулювати даними вже на рівні інстансів і піклується про перетворення між двома несумісними станами. І так, що ще я хотів би розглянути? А зараз є досить багато ORM-ів для розробки програмного забезпечення, але я хотів би сконцентрувати нашу увагу спочатку на двох. Це таких найбільших, напевно, більш вживаних для в середовищі .NET, як Entity Framework і nHibernate. Звісно, що ще є інші, такі як Kostel, Active Record for .NET, Subsonic, Telerikovський, Dapper та інші. От, якщо говорити про Entity Framework, це об'єктно-реляційна технолог об'єктно-орієнтована технологія доступу до даних від Microsoft і надає можливість взаємодії з об'єктами за допомогою лінків у вигляді Link to Entities і Entity SQL. От, перший .NET Entity Framework релізнувся в серпні 2008 року в складі .NET Framework 3.5 з Visual Studio 2008. На сьогодні ми маємо останню версію, це шоста, і котра вже була випущена в жовтні 2013 року, і зараз це є проект з відкритим кодом. От, в основному в шостій версії було додано багато поліпшень щодо методу роботи Codeifierce. Як ви знаєте, в Entity Framework є три підходи до роботи з базою даних, такі як Database First, Model First і Code First. Ну, спочатку з найпершої версії Entity Framework він підтримував підхід Database First, який дозволяв по готовій базі згенерувати модель EDMX, а потім вже ця модель використовувалася для підключення до бази даних. А пізніше був доданий підхід Model First, і він вже дозволяв створювати вручну за допомогою візуального редактора модель EDMX і по ній вже створював базу даних. А починаючи з п'ятої версії, переважним підходом вже стає Code First. Суть його в тому, що спочатку пишеться код моделі на C-Sharp, а вже по ньому потім генерується база даних. І при цьому EDMX вже не використовується. Основні такі от, якщо говорити про nHibernate, то він до нас прийшов з Java, як ви знаєте, з Hibernate. А перший nHibernate був написаний в листопаді 7-го року на Sharp. Зараз є основним конкурентом Entity Framework, можна сказати, nHibernate. От, якщо говорити про речі, котрі вони двоє роблять добре, це такі як Link Support. Немає потреби писати великих SQL квірів, кешування, інтегрований Unit of Work. Вони вже є досить зрілими. Підтримують кешінг, підтримують entity tracking та інші речі.
Якщо говорити, якщо коротко ще між ними порівняти, я багато ну не ну прочитав, шукаючи інформацію про якісь між ними порівняння, то останнє, що активно обговорюють в інтернеті, це те, що антифреймворк зараз трохи краще розвивається за N-Hibernate через те, що останні його додано асинхронні виклики до роботи з. І це дозволить, якби, ну, а N-Hibernate взагалі нічого поки що не відомо, чи буде вони, чи будуть вони інтегрувати асинхронні виклики. От, це от такі от, і якщо дивитися на, по GitHub, по кількості комітів, то антіфреймворк набагато більше їх має, тобто розвивається жвавіше. От. Якщо говорити про якісь disadvantage, таких от потужних ОРМів, як наші два, які ми розглядаємо, це те, що вони дуже сильно б'ють по перформансу. От. Інколи буває потреба, що нам не потрібно, наприклад, там трекати entity стану чи мати кешування та інші. І ми повинні вивчати також ці ОРМи, вміти з ними працювати, їхні extension методи. І ще такий мінус, що ми не деколи програмісти не, що потім так захоплюються ОРМами, що не дуже то і люблять працювати на безпосередньо на стороні SQL сервера. От, тепер про Micro ORM. Ще я би хотів додати до N-Hibernate, що, ну, як ви знаєте, Entity Framework, якщо говорити про про коди first, там підтримуються різні мігрейшени, скажімо так, валідація, а також валідація, валідатори налаштовані в наших двох ОРМах. N-Hibernate, з одної сторони, того всього немає, але використовуючи Fluent N-Hibernate, можна додатково доставити як валідацію, так і там можна доставити мігрейшени. Тобто N-Hibernate можна розширювати, але ну, вже додатково треба розбиратися, якими тузами. Окей, йдемо далі. Micro ORM. От, і основне призначення MicroORM-ів це те, що, щоб ну, нам важливий перформанс. Нам не так важливо там мати всю зручність лінків і інші фічі, котрі ми надають стандартні потужні вже такі мачурні ORM-и. От, це lightweight, fast повинні бути і простими до використаннями. Зараз на даний момент, ну, на сьогодні багато ОРМ розроблено різними девелоперами, і кожен з вас також, ну, може розробити якийсь свій. В основному, грубо кажучи, це є такий собі прослойка над SQL Data Reader'ами до .NET. От, і основні з них це такі зараз, як Dapper, Massive, PetaPoco, ORM Lite та інші. Ну, в інтернеті можна багато різних характеристик знайти порівняльних, вибирати між ними, чесно кажучи, інколи трохи важко, тому що майже всі зреалізовані одинаково. Просто хтось трохи швидший за інший, ну не дуже сильно, але чуть-чуть швидший. Потім ми розглянемо певну порівняльну характеристику. Зокрема, от якщо говорити про Dapper, то він юзається в сайті Stack Overflow, який ми активно юзаємо при пошуку відповіді на певні запитання. Власне, команда Stack Overflow його і розробила. От, Stack Exchange та інші. А, коли ми повинні юзати взагалі MicroORM, коли ми маємо у них бенефіт? Це, наприклад, коли нам не потрібно трекати ченджі, наприклад, коли у нас на рід більше база даних спрямована. Тоді будемо мати великий цього benefit плюс. Не потрібно кешування, не потрібно нам lazy loading або автоматично завантажувати child об'єкти. Також не буде проблеми з n плюс 1. Ну, хоча n плюс 1 можна вирішувати ним же entity framework через include або через fetch в Hibernate. Так. От, йдемо далі. А, як же я
ну, мікроореми, котрі ми, напевно, розглянемо з вами, це буде Dapper, і, ну, Massive Simple Data та PetaPoco. Коротко глянемо на синтаксис, потім вже більш детальніше, я, напевно, перейдемо до Visual Studio, там подивимося на код. Отже, anti-framework, він, звичайно, доступається до всіх таблиць через об'єкт контексту. От. Через об'єкт контексту. Знаю, нема дої ручки. Ладно. Наступаємо через об'єкт контексту, вибираємо табличку, яку нам потрібно, і беремо якусь фільтрацію через V. Тобто, юзаючи extension методи, ми витягуємо сет тих чи інших даних, які нам потрібні. Якщо дивитися на query, котра, якщо дивитися на запис синтаксис, який витягується для витягнення, наприклад, тих же контактів в Dapper, він реалізований трошки по-іншому. Тут ми, нас, ну, нас от юзується безпосередньо об'єкт IDP connection, от, і ми маємо restriction дженериківський по контакту, і захардкоджуємо SQL query, котра витягне нам певний сет даних по ID-шці. Другим параметром в query вказується anonymous object з ID-шкою, котра буде вставлена в нашу SQL query. От, в ORM Lite це, наприклад, реалізовується, до речі, ну, в ORM Lite можна написати, як ви бачите, інший синтаксис, також там через object connection витягуємо контакт по ID-шці. Хоча, я думаю, також, відповідно, ORM Lite має якісь свої квері, котрі базуються на рестрикшені по дженериківському якомусь інстансу типу, і також є можливість писати свої кастомні квері, сиквельний код. Так, тепер розглянемо Dapper. Перший Micro ORM, який я хотів би сконцентруватися на ньому. Та й забігаючи наперед, згідно останньої статистики, це є один з найшвидших Micro ORM-ів. Тому якби я на нього трошки так більш його детальніше розписав. Як же я говорив, він був створений командою Stack Overflow. Це є собою, він представляє єдиний файл, ви можете його зайти, ну, скачати і тримати його в себе в своєму проєкті, а можете просто завантажити через library, або library завантажити через NuGet package. От, основна фіча його це є fast, тобто що він досить швидким, також підтримує виконання stored процедур, та в принципі майже всі micro-ORM підтримують, ну, виконання storage процедур. Над Dapper також існує декілька обгорток. Це такі як Dapper Contrib та Dapper Rainbow. Свого часу ми колись на свій project поточний, який ми зараз працюємо з іноземним замовником, також інвестигейтали, котрий з них юзати. От, так, є можливість кешення кверів і ченження і change tracking. Коротко глянемо на синтаксис, як можна, ну, це я вже, в принципі, показував, я би, напевно, зараз відкрив, можливо, Visual Studio, і щось би так подивилися, як воно виглядає. Так. Так. Добрий код видно всім? Добре. Так, якщо можна трішечки більше. Дякую. Тут, в принципі, в мене є консольна аплікація, котра для початку описано прості квері, як на різних ORM-ах, як вони реалізовуються. Для початку розглянемо NT-фреймворк, котрий через об'єкт контексту ми через connection string витягуємо контакти, де ID-шка рівна 1. Ну, тобто, воно якби
якби там повинно спрацювати. Відтягуємо Майкл Джордан з бази даних. Так, тепер глянемо на синтаксис Dapper. Який нам більш трошки цікавіший. Хоча він тут досить простий є. Так, і тут розкоментовано. А, тут в мене розкоментовано. Треба було ще закоментувати конфлікт боса з контролком. Мене тікає постійно. А, от. Зараз ми витягнули весь сет таблички таблички Contacts. Як ми перед тим з вами говорили, розглядали, створюємо інстанс SQL Connection та витягуємо з нього сет даних. Так, якщо нам потрібно буде витягнути, тут ми теж з вами вже в попередньому слайді розглядали, коли нам встановлюємо anonymous type, anonymous instance з ID-шкою 1, і у нас повинен витягнутися лише перший Майкл Джордан. Це щодо Dapper. Сама проста така операція на витягування. Можна глянути зразу на ORM Lite. Інший. Так, тут мене проситься розкоментувати. Так. В ORM Lite є такий принцип, що все реалізується через DB Factory. От. Що ми створюємо connection через DB Factory, вибираємо SQL Server Dialect Provider. І, в принципі, як ви бачите, синтаксис, що в Dapper, що в ORM Lite досить подібний. Ну, в принципі, майже всі Micro ORM, вони є подібними по своєму синтаксису, і не буде проблемою переключитися з одного на інший. Ну, відповідно, всі квірі будуть працювати добре, я вже не хочу їх запускати, просто глянемо на синтаксис. Це щодо ORM Lite. PetaPoco. PetaPoco все реалізовано через, немає як такого, реалізовано через Database Instance. Робиться connection до бази даних і через нього вже здійснюється витягування даних. Якщо не помиляюсь, PetaPoco має бути так само метод прямий до доступу по ID-шці. Так, тут же ж має бути, зараз можна навіть глянути, що чекай, зараз А PetaPoco і PetaPoco и Dapper, они работают исключительно с MS SQL или, возможно, другие провайдеры? Наскільки я знаю, PetaPoco це більш не тільки з MS SQL, а от Dapper, по-моєму, тільки з... А може і ні. А от Dapper, Dapper, по-моєму, з MS SQL. Але дивись, Dapper тебе, це ж якби надбудовує над .NET-ом, так? І в тебе там є SQL Data Reader. Хоча ти можеш там використовувати замість SQL Data Reader, DB Data Reader, і можливо там буде Oracle Data Reader або таке, і тоді ти зможеш з іншими користуватися, мені здається. По поводу Dapper могу точно сказать, с Oracle он будет работать. То есть у меня даже такое было, что Dapper работал с Oracle. То есть проблем нету по поводу Dapper точно. Сказав, що можна безпосередньо по ID-шці взяти. А я так розумію, ID-шку воно хоче. Ага, воно хоче entity database instance. ID. Що тоді? Type of. Треба пробувати. Миша, это же extension метод, он скорее всего вернет ID-шник последней вставленной записи.
Похоже на это. Посмотри описание метода. Он pull extension просто, он не принимает параметры. Ну, я тоже не помню формат, давненько уже с PetaPoco сталкивался, но там точно помню, что должен быть прямой метод. Я еще не знаю, года два назад я с ним работал. Там точно окей, давай до цього дійдемо дальше. У мене там певні є сампли, тобто вже в кінці можна навіть презентацію розглянути, якісь конкретні питання, кейси попробувати, от, щоб ми встигли. Ага. От. Тепер перейдемо до месів. Як бачите, ми тут юзаємо це Dynamic. Так, де у нас є месів розкоментувати. І PetaPoco серіалізація, і Dynamic серіалізація. Тобто, коли ми витягуємо, ми можемо юзати Dynamic Keywords з месів і Simple Data, витягуючи свій сет даних, і вони потім тип буде встановлений етапі рентайму. От, ну, також Dynamic, оскільки я знаю, вже і Dapper теж підтримує. Взагалі ці Micro ORM досить активно розвиваються, і шукаючи якусь інфу в інтернеті, дуже часто я натрапляв на те, що ти знаходиш щось, а воно не є up-to-date. Думаєш, що воно чогось не може, а потім дивишся, виявляється, що воно може. От. Це, значить, синтаксис щодо месів Micro ORM. От, створюємо Dynamic Model Instance, і вже потім через нього Context Table витягуємо в ID-шці дані. Ну, створюючи власне цей Context Table, ми вказуємо, який connection string юзати, табличку і по якому параметру витягувати дані. От. І Simple Data. Simple Data. Це є в нас. А які преимущества дають этот Dynamic Model? Прошу? Які переваги, використовуючи Dynamic Model? Чим це краще, ніж, ну, строго типізована модель? Ну, чим воно краще? Ну, в тебе ти не зав'язуєшся на тип зразу. Ти, наприклад, можеш там щось витягувати, якийсь сет даних, але тобі не треба тут строго вже вказувати, ну, стандартно Dynamic в .NET. Тобі не потрібно тут вказувати безпосередньо вже strong type, і можливо ти тут витягуєш контакт або якусь іншу entity потім захочеш вказати, і вона в тебе буде конвертована відповідно до того сету даних, які ти витягуєш. Але ж я буду програвати по перформансу, так? Ну, там незначний програш буде по перформансу, ми потім подивимося. Я маю, ну, підготував певну табличку, базуючись на певному сорсі. І подивимося на динамік серіалізації і на статичну серіалізацію. Окей. Добре, давайте, що там в мене по презентації. Це Dapper. Ага. Угу. Ну, так, це в нас є Single Row Several Objects. Ага, ну, коли нам, наприклад, в Dapper або навіть чи в іншому ORM, наприклад, Micro ORM, потрібно витягнути інфу з деяких таблиць відразу, відповідно, ми можемо це робити наступним чином. Потребується Multiple Query. Потім можна, відповідно, розпарсити через generic restriction ту чи інший сет даних, кастуючи його. Окей, давайте ще, в мене тут є певна веб-сайт, який є розроблений на Dapper. Упс, але в мене якась ерора. Я підозрюю, що треба. Ще одна ерора, круто. Мішає далі. Зараз я тут дещо відлагоджую і хочу підняти веб-сайт. Подивимося на реалізацію, ну там, простий репозиторій. А, от, і певна аплікація, котра зреалізована на Dapper.
трохи подивимося, ну, на edit, ну, базові крут операції можемо спробувати. Бачите, все працює, літає досить швидко, та в принципі нічого не навантажує. Ну, Entity теж прямі запити робить швидко, навіть при великих об'ємах даних, якщо правильно запит побудовує, тобто от, і кількість повертаємих даних так само невелика, а от там вже, коли починається агрегація даних, то вже цікавіше. Ну, я просто так, щоб казати, що сайт якийсь є, щось працює. Так, глянемо коротко на код, що ми тут маємо. Так, project бази даних, веб-леєр, і маємо так, Dapper, контакт репозиторій, як він зреалізований. От, взагалі, кожен, хто... А, мене чути добре? Так, чудово. А код треба збільшити, мені підказують просто. Ну, значить, кожен, хто починає працювати з Micro ORM, так само як і свого часу почав працювати, то ти скачуєш його, але тобі здається, що його функціоналу мало для тебе, що ти там починаєш щось витягувати, тобі постійно не вистачає. Потім ти провів, що ти витягуєш якийсь об'єкт, а він має ліст на інший сет об'єктів, починає чогось не вистачати. Ти починаєш його кастомізовувати або накладати свій верхній шар на нього. От, в принципі, це якби не дуже рекомендується робити, тому що ти тоді ускладнюєш логіку і потім можеш трохи програвати по перформансу. От, втрачається основний бенефіт від використання MicroORM-ів. От, вже, як він, ну, дивимося на Dapper, тобто зараз у нас є свій репозиторій, який працює з об'єктом контакт, так, і у нас реалізований певний метод find, як бачите, просто так виряк, який витягує по ID-шці getAll, метод add, який інсертає значення в табличку і повертає ID-шку, яка була інсертнута. Тобто вона спочатку приходить у нас 0, 0, а потім вже безпосередньо буде ID-шка вставлена в її записі. Update простий, remove по ID-шці. Get full contact, от, коли ти хочеш витягувати, коли ти хочеш, get full contact, тут в даному випадку продемонстровано, як ранити сторід процедуру. Дуже схоже до .NET, дивиться тип команди, назва сторід процедури, вхідні параметри. І потім відповідно відбувається кастинг, контакти підтягуються і адреси відповідного контакту. Ось так, це був метод getFullContact по ID, тобто контакт його дочірній entity. Метод saveContact, на вхід проходить контакт, також підтримується transaction scope. От, можна трекати, чи entity нова, чи апдейтується. Хоча останні, наскільки я знаю, в деяких вже MicroORM-ах, вони вже самі це розуміють, чи ти апдейтуєш entity, чи вона нова приходять, тому що додаються певні concurrent dictionary, трекаються стани. І це вже і перевірка на is new не завжди потрібна. Тут для так впевненості було додано. Тут також у нас є виклик сторід процедури, на яку відбувається сейв. Взагалі, ORM і сторід процедури, вони класно йдуть, зв'язані. Мабуть, це найшвидший варіант роботи з витягуванням і вставленням великого сету даних. От. Так. Ну, тут відбувається сейв, сторід процедури повертається якась, повертається ID-шка. Потім по цій ID-шці вставляються вже контакт вставився в базу даних, починають вставлятися адреса, дочірні елементи, дочірні об'єкти об'єкта контакт. Так, додавання нового адресу
Ну, в принципі, робота з цією подібна, так само, як ми з контакт перед тим розглядали, нічого нового. От. Тепер йдемо до якогось іншого Micro ORM, наприклад, Messi. Глянемо, як воно тут зреалізовано. А це, до речі, він пройшов. Ми можемо от з вами завантажити Dapper файлик, так, через NuGet Package, він нам додається таким собі ліпкою, так? От, так само ORM Lite додається певний сет лайбрері, і ти вже потім можеш через using використовувати його фічі. А деякі Micro ORM, ну, ти можеш напряму поставляються тобі класами, ти можеш їх подивитися, побачити, як вони всередині зреалізовані, можеш навіть їх починати модифікувати, щось своє додати. От. Отже, це в нас Messi Micro ORM. І це як зреалізований репозиторій контакт для Messi. Перед тим ми дивилися для Dapper. Це для Messi, так? Ну, тут у нас всюди динаміки юзаються. От. По-моєму, тут по діжці. Find. Береться табличка, і вже безпосередньо з таблички витягується контакт по ID-шці. Щось подібне до all. Беремо табличку all, ту ліста, і маємо весь сет даних. Додаємо об'єкти також подібним чином через table insert. Створюємо інстанс таблички contacts і додаємо дані. Відповідно, апдейт відбувається до таблички, все робиться через оператор до таблички. Так, тепер глянемо, як тут реалізовані певні max ID, суми, каунти, іма. Так. У нас певне якісь логування зроблене. PetaPoco, контакт репозиторій. Ну і бачите, всі Micro ORM, ну вони досить подібні, і між ними досить деколи важко вибирати, котрий тобі краще, знайти їх одного бенефіт і іншого. Одним над іншим деколи буває трохи важко. Бачите, синтаксис той же самий, щоб не повторюватись через створюється об'єкт датабейса. Через нього вже відбувається вся робота і всі круди операції. Можна питання? Давай. Як на рахунок, от є get all table і там вертається ту ліст, тобто тут вся таблиця буде в ліст, тобто розпаршена в ліст, і виходить, що в нас всі дані витягнуться з таблиці повністю, там мільйон записів, наприклад. Чи є підтримка в якогось ORM-ів, iQuery, наприклад, інтерфейсу, і чи є підтримка link-view? Ну, немає лінків. Ні в одному. А як вирішується проблема підтримки багатьох баз даних? От на багатьох проєктах є, наприклад, підтримка SQL, сервера, Oracle і Postgre. І коли треба підтримувати кілька баз даних, всі SQL-ки будуть різні. Ну, дуже часто буває таке, що є специфічні речі в SQL, які є різні, і тоді, не знаю, якісь if-и треба писати. If, якщо там Postgre таку SQL куранти, if, якщо SQL сервер іншу ранити. Коли є лінк'ю, то по суті одне лінк'ю, а там вже Entity Framework чи ng-prenate сам генерує ту SQL. Як то вирішується на Micro ORM-ах? Думаю, ти можеш зробити, наприклад, той же PetaPoco, він працює, так же, як Ігор сказав, той же Dapper з Oracle працює і MS SQL точно, ти можеш зробити просто інші connection стрінги, напевно, на мою думку. SQL-ки самі? Прошу?
А самі скейлки, от в коді є, наприклад, селект, то мабуть, треба буде трекати, треба тоді вже дивитися, відповідно, те, ти сам казав, що якщо ти працюєш з тою чи іншою базою даних, якось відслідковувати з того, щоб автоматично переключатися на ті чи інші SQL-ки, або вже якусь factory старатися зробити, але, як на мою думку, вона не повинна бути досить громісткою, щоб не редюсувати перформанс. Ну, насправді, це велика проблема, тому що якщо забути якусь SQL-ку, то треба тестувати все на всіх базах даних, тому що можна якусь специфік кверю забути, і на одній з баз даних воно не буде працювати. Ну, а тоді можна було б, наприклад, перенести весь код, на, ну не весь код, або якийсь такий дуже важливий код на сторону SQL сервера і просто витягувати, створити процедурку по нейму. Тобто під кожну базу даних свої сторінки процедури написати, які в загальному форматі вертають щось. Okay. Сергій, смотри, тут на самом деле, как это мне кажется, это Игорь, NET Micro ORM, ну, не должны требовать много. Они не могут работать даже с одной и той же MS SQL, но, например, это разные базы, то есть какая-то multi-tenant application. Мне кажется, что, ну, надо не перегибать палку с Micro ORM, то есть они решают такую задачу именно вот, ну, маппинга и все. А мы сами пишем, когда это query, она нам не генерит ничего, иначе просто мы ее превратим в большую ORM, когда мы мультитентат поддерживать там в зависимости от сервера, когда генерировать самому, ну, query и тому подобное. То есть то же самое можно вопрос задать, а как Micro ORM поддерживает миграции? Вот, она никак не поддерживает, поэтому она и быстрая, типа, и производительная. Мне кажется, вот такая вот парадигма в Micro ORM. То есть мы от них не можем требовать. Это ориентировано на базы данных типа SQLite и так дальше, и микросервисной архитектуры, я так понимаю. Ну да, то есть по идее ты должен будешь писать каждый, ну, в репозитории каждый раз запрос, что в эту базу сходи с такой-то query или TSQL, там сходи в Oracle, забери то-то, смержи и верни мне. Вот, ну то есть, а как-то так, чтобы оно универсально генерило, нет. У нас, кстати, была проблема, мы начинали с Micro ORM, и потом дошли до того, что нам не нравилось самим писать вот этот SQL-код. Мы начали развешивать атрибуты, генерить через Reflection, а потом мы, когда остановились, мы поняли, что мы пытаемся сделать ORM свою, да. Взяли, выкинули Entity Framework, например, взяли, потому что мы кода много пишем, что уже написано, делает. Вот, тут, мне кажется, вот это Micro ORM, оно вот для таких, скажем так, специфических направлений, каких-нибудь ad-hoc репортов и тому подобное. Вот. Ну, я вот твой вопрос очень понял, потому что реально тоже сталкивался с этим. Тут Micro ORM не помогут, когда такая гетерогенная или распределенные приложения в плане сториджа, потому что это может быть, например, SQL-база, может быть новая SQL-база. Да? Ну, у меня тоже было много проектов, когда выбирали, например, Micro ORM, писали какой-то продукт, потом кастомер решает, что нужно поддерживать еще Postgres, потому что в его клиентов много там инфраструктуры на нем. И тогда мы начинаем уже лепить кучу всего лишнего, и потом в результате тоже нужно мигрировать куда-то. Да. Тут, наверное, вот эти репозитории, вот эти появляются всякие абстракции еще. С Micro ORM главными, ну, не перегибать палку, то есть что не навешивать атрибуты, не требовать миграции, вот мне кажется, тогда не будет работать. Да, на миграцию на таких как PetaPoco в Micro ORM можно легко сделать, допустим, тем же default темплейтом, который генерится будет на ходу, то есть в зависимости от компиляции, допустим, да, как бы какую-то платформу определенную. Если об этом, если сразу надо создавать что-то распределенное, да, то будет сложно, но как бы он для этого не заточен. То есть, как бы я наоборот имел опыт перехода, например, с там Stellaric Open Data, да, в этот Telegram ORM, да, Data ORM, и Entity Framework, наоборот, в пользу PetaPoco, только потому, что это был небольшой сайт, но который очень высоконагруженный и требовал быстрого отклика. То есть это не было какое-то enterprise большое приложение, которое требовало там сложной архитектуры внутри, но тут требовало очень, как бы, требовательно было к именно отзывам, да, кликам пользователей на сайте. Гайс, можно мы вернемся к Михаилу? Да нет, так чего? Хлопцы классные речи говорят.
можуть поговорити трошки перед причиною. Ну давайте трошки так по перформансу поговоримо, згідно порівняльної характеристики. От, поданий за сорсу, останнім найшвидшим ORM є Dapper. От, Соляк 500 ітерацій забирає в нього 49 мілісекунд. От, потім ORM Lite 50 мілісекунд, PetaPoco. Щоб порівнювати з NHibernet, Menti Framework, ну це просто колосальний приріст. І коли особливо важливий перформанс, тоді, ну, великий зміст використовувати мікро-ORM. Так вони додають, як вже казав Ігор, тобі більше роботи, ти більше руками пишеш там цесіквельний код і так далі, опрацьовуєш все, сам пише, хендлиш. От, але перформанс виграєш. Це якщо фокус реалізації. Якщо говорити про динамікс реалізації, то навіть з Dapper'а 48 мілісекунд, тут 49, 48, одна туди, не дуже може і в принципі так важливо. Окей, що там benefit мікрофреймворків, коротко вже в принципі ми поговорили про них, це те, що є швидкість, маппер на побудовані на рефлексіях, статичний object binding, динамічний object binding, можливість хендлення ранення сторід процедур та сіквельного коду. Напряму працюєш з класом IDB Connection, от, і замість того, щоб тягнути якісь великі контексти, які відбуваються на Hibernate Anti-Framework, підтримка Multiple Query Support і Bulk Data Insertion Functionality. Коли тобі не варто використовувати ORM, це, наприклад, коли це не є Stack Overflow, і в тебе немає так багато запитів до бази даних, тобі не потрібно підтримувати такий великий лоад. Може тоді є сенс не юзати Micro ORM, а скористатися стандартними якимись звичними тузами. От, ти любиш Link, звик до нього, чи ти хочеш мати domain модель? От. А, ну, в принципі, от в мене так от все. Сорси, котрі я використовував для розробки даної презентації, це Pluralsight, Dapper, Wikipedia, Google. Михайло, це Микола. Я щось чи пропустив, чи ти не показував, як саме маппінг відбувається в різних цих от Light ORM, Dapper і PetaPoco. Ну, PetaPoco там за допомогою атрибутів, а от мені цікаво, там Dapper, наприклад, як, яким чином там відбувається. Там на рефлексії, як зараз я гляну. Рефлексії? Бо коли я працював з PetaPoco, там був атрибут маппінг, тобто я мав сам виставити для кожного класу. Ну там все Dapper сам хендлить. І тим не менше він швидший. Так. Круто. Дякую. А підтримується в якомусь ORM Active Record Mapping, тобто автоматично, щоб, наприклад, класи замапили на таблиці без маппінгу взагалі? Без жодних атрибутів, просто є відповідні, наприклад, проперті в класі, і є проперті в таблиці, і зразу замапити. Так, я зустрічав випадки, так, є такі, є, як ти кажеш, зразу автоматично мапиться, але я бачив кейси, котрі, де треба було, ну, множину робити, ти знаєш, там, ну, там контакт, треба було додати S-ку, зверху навішувати над класом атрибут. Дякуємо. Не знаю. Якось так. Сподіваюсь, вам було цікаво. Спасибо большое, Миш. Миш, а у меня вот такой еще вот вопрос по поводу, как вы организовываете. Ну вот, ты говорил, что вы используете Dapper. Можешь немного рассказать про то, как у вас какой-то репозиторий или как вы храните вот эти query, которые вы пишете, селекты? Просто дело в чем? Потому что если каждый будет свой селект писать, они будут разные. Кто-то поставил пробел и тому подобное, и оно не будет кэшироваться, план запроса на сервере. Как вы с этим боретесь? В одном месте вы где-то держите, у вас какой-то репозиторий. Как вы вообще эти квери храните на проекте? Без всяких названий проекта и тому подобное. Я думаю, это на архитектуре можно рассказать. Мне вот интересно, как вы это обходите.
Я зрозумів, що ти питаєшся, в принципі. От, насправді в нас це все ще на стадії інвестигейшену, от, але ми зробили репозиторій, ну, для кожної entity свій, і кожна entity має відповідно свою функціональність, от там order, order з репозиторій, там contacts репозиторій, і ну, ми юзаємо stored процедури взагалі-то. От, і ми стараємося, і, та я би старався інвокувати все через stored процедури, щоб не робити такого інлайн з тисиквального коду. Угу, я понял, да, интересно. Спасибо. И еще вот такой у меня, Миш, вопрос по поводу параметров, да, мы там все передаем как параметры, а они как-то эскейпятся, если мы, например, какой-нибудь там SQL injection передадим туда, оно заэскейпится в Micro ORM или уйдет как есть? Ты не смотрел в эту сторону? Я не пробовал того. Просто интересно, что он как-то их эскейпит, как параметры вызывает, оборачивает или нет, ну, результирующие SQL. Игорь, ну, в PetaPoco 100% он передает их как command параметры, то есть там четко это все там нормально. Вот, в Dapper, думаю, то же самое, то есть они, как бы, они вообще даже в строке, то как бы в, не, в начальном тексте не участвуют, то есть не участвуют как имя параметра, но не как текст параметра, то есть, ну, value параметра передать инжектовать нельзя. А, я понял, спасибо. А еще такой вопрос, может быть, вы сталкивались с тестированием? Как-то нету там какого-нибудь in-memory провайдера для этих micro ORM? Там, я вот помню, сервис стек у него был вот этот SQLite, он стал платный, у него была классная штука in-memory какой-то. Никто не сталкивался с этим? Так, ты маешь на увазі, як тестувати от репозиторії для створення під... А, ну, юнит-тести писать, да, есть возможность как бы мокать репозиторії. А возможно мокать, ну, например, там, чтобы connection был in memory? А, я не мокал, не пробував. Я пробував. В SQLite можна створювати in memory базу даних і в'язати з любою ORM-кою. Чи то ORM-Lite, чи, ну, в принципі, любою. Просто, mm-hmm. От в нас просто був проєкт на SQL сервері, і для тестування юзали SQLite in memory, бо, ну, по суті, ми не були залежні від SQL, бо в нас все на лінки було. У нас бази генерилися ORM-кою також, то ми просто створювали ORM Lite in memory, ранилися всі тести, потім та база, по суті, вона навіть файли ніякі не створювала, просто в пам'яті все створювалося, проганялися тести і все. От, все було дуже швидко. Угу, я понял, круто тобі почитав. Ребята, есть еще вопросы? Окей. Если вопросов нету, спасибо большое, Михаил.